На чемпіонаті Донецької області серед юніорів чудовий результат показали три спортсмени команди Красноармійської федерації боксу. Дві золотих та одна срібна медаль. Саме такий здобуток підопічних тренера Бориса Карімова. Наша команда дуже успішно виступила на цьому турнірі, благодаря президенту федерації бокса міста Красноармійська. Це Андрійченко Сергій Сергійович. У зв'язку з тим, що була гарантія, що буде така допомога, ми основательно готувалися. Для юнаків успішний виступ на чемпіонаті області – це трамплін для участі у чемпіонаті України. Іван Чубревичев та Влад Карпачов вже гарантували собі місце у цьому турнірі. Адже на обласному рівні їм не знайшлося рівних. Я на чемпіонаті області зайняв перше місце. Я провів три бої, два з них закінчив в першому раунді, і один в фінальному бою по очкам виграв. Тренування, звісно, це тяжка підготовка. Ми до цих тренувань готувалися по дві тренування в день. Всі добре виступили. Я перестав. Срібний призер чемпіонату Донецької області Олександр Старов. Хлопець зазначає, кожне змагання – це безцінний досвід, завдяки якому спортсмен стає ще майстернішим. Тому друге місце – це не привід для засмучень, а навпаки – поштовх тренуватися ще краще. Я зайняв друге місце, я не гарчаюсь. Через деякий час я підберуся опиту, буду участвувати в нових соревнованнях, нових боях і вже зможу одержати перемогу в таких соревнованнях. Боксерам ніколи спочивати на лаврах. Вже у квітні хлопцям доведеться знову показати клас та гідно представити Красноармійськ у складі збірної команди Донецької області вже на чемпіонаті України.